На каву до Львова. У місті Лева стартував фестиваль цього ароматного напою. Цьогоріч захід відкрили чемпіонатом бариста. На цьому змаганні 12 фахівців із приготування кави демонстрували свою майстерність та виборювали звання найкращого. Аби вразити суддів, кожен учасник мав приготувати 4 еспресо, 4 капучино та стільки ж авторських кавових напоїв за 15 хвилин. У мене досить ягідна кава, в мене чути і яблуко в каві, і червоні ягоди. Тому я хотіла в авторському передати, підкреслити свої смаки в каві, охолодити цей напій, а також м'ята для того, щоб передати ту свіжість фруктів. 7 років тому, коли починалося свято на каву до Львова, десь 80, а може і всіх 90% власників кав'ярень львівських не знали взагалі, хто такий баріста. Переможець чемпіонату поїде виборювати звання кращого бариста до Києва. Свято триватиме ще 2 дні. На фестивалі працюватиме кавовий ярмарок, а кавові королі і королева проїдуться кав'ярнями міста і визначать заклад, де готують найсмачніший та найароматніший напій.